Отже, з нами вже на прямому зв'язку речник Генерального штабу ЗСУ Андрій Ковальов. І зараз дізнаємося, якою нині ситуація на фронті. Є. Пане Андрію, я вітаю вас в ефірі марафону. Тож, що відбувається на передовій? Доброго ранку, Лілія. Слава Україні! На Харківському напрямку російські окупанти продовжують наступальні дії. Загалом минулої доби відбулось 4 бойових зіткнення. Бої точилися, зокрема, в районах населених пунктів Вовчанці, Глибоке, Харківської області. На Куп'янському напрямку Сили оборони України відбили 10 ворожих атак. В районах населених пунктів Степова Новоселівка, Синьківка, Піщане, Берестове, Харківської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили 10 атак противника. В районах Дружелюбівки, Харківської області, Серебрянського лісництва, Невського, Греківки, Луганської області, Тернів, Торського, Донецької області. На Сіверському напрямку Сили оборони України відбили 7 атак в районі населеного пункту Виїмка. На Краматорському напрямку українські воїни зупинили 7 спроб противника прорвати оборону українських військ в районі Іванівського, Кліщіївки, Андріївки та Нового Донецької області. На Покровському напрямку Сили оборони України відбили 27 атак в районі населених пунктів Новоолександрівка, Новопокровське, Карлівка, Уменське, Євгенівка, Яснобродівка, Невельське, Донецької області, де ворог намагався витіснити українські підрозділи із займаних рубежів. На Курахівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога. В районах населених пунктів Красногорівка, Парасковіївка, Георгіївка та Костянтинівка, де ворог 14 разів намагався прорвати оборону українських військ. На Времівському напрямку противник здійснив 7 безуспішних спроб прорвати оборону українських військ у напрямку населених пунктів Старомайорське, Водяне, Урожайне, Донецької області. На Оріхівському напрямку відбулось 3 бойових зіткнення в районі Малої Токмачки та Роботиного Запорізької області. На Придніпровському напрямку російські окупанти намагаються вибити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Протягом минулої доби російські загарбники здійснили 2 атаки на позиції Сил оборони України на цьому напрямку. Протягом минулої доби відбулось загалом 100 бойових зіткнень. За минулу добу загалом російські терористи завдали 62 авіаційних удари, зокрема застосувавши 95 керованих авіаційних бомб. Російські окупанти здійснили близько 4 тисяч обстрілів, зокрема 149 із застосуванням реактивних систем залпового вогню. Лілія. Пане Андрію, які результати роботи наших воїнів за добу? Лілія, Сили оборони України за минулу добу вразили 13 районів зосередження особового складу та техніки російських окупантів, 7 засобів протиповітряної оборони, 2 засоби ракетних військ і артилерії, 1 радіолокаційну станцію російських загарбників. Загалом минулої доби загальні втрати ворога склали 1100 російських загарбників, 23 танки, 32 бойові броньовані машини, 46 артилерійських систем, 1 реактивну систему залпового вогню, 5 засобів протиповітряної оборони. Літак Су-25 збитий вчора на Покровському напрямку. 13 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 58 автомобілів та 21 одиниця спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні! Героям слава! Дякую вам, пане Андрію. І нагадую, що з нами наживо був Андрій Ковальов, речник Генштабу ЗСУ.